Давно у вас не був, мрію завжди попасти до вас на передачу, що ми 2 години чи 2.5 будемо говорити, що нам конкретно робити, а не хто винуватий. Наші політики ніяк не можуть зрозуміти, що абсолютно всі політичні сили України несуть відповідальність за те, що твориться в країні. Абсолютно всі. Помилки тої чи іншої політичної сили, привлади, опозиції – це є наслідком того, що ми маємо, хто зараз при владі, хто не при владі. Що нам робити? Кожен день нам треба використовувати для того, щоб ставати сильнішими. Ми на Львівщині, я не говорю про схід України чи десь про центр України, добровольчі батальйони – третій тиждень шукаємо базу дислокації для того, щоб розгорнути добровольчий батальйон. Нам пропонують стайню, ще якісь там без вікон, без дверей базу. Я говорю, ну дякую за ваші потуги місцевим владам, ті чи інші. Кажу, але як я можу пояснити хлопцям на Західній Україні, на Львівщині, що він має ночувати в стайні? Ну ми в стайнях наночувалися на сході. Перед тим, як там, може, через день, через два, може, це його взагалі крайнє ліжко в житті, бо завтра йому йти в бій, що він має на Західній Україні, ми маємо таку підтримку населення, ночувати в стайні. Пропоную нашим політикам, нашим політичним елітам, навіть на рівні області, просто об'єднатися зараз, час настав безпекових проєктів. Ми добровольці між собою вже почали це. Ми об'єднуємося. Ми об'єдналися з батальйоном «Угун», з батальйоном «Шейха Мансура». Шкода, нема представника влади. Хотів запитати, ну, скільки ви будете тих людей переслідувати? Людей, які 8 років з нами в окопах. Ви їх занесли в списки з ворами в законі. Це образа страшна. Як можна цих... Ви розумієте, наша армія, Національна гвардія, ми 8 років ведемо позиційну війну. Ми абсолютно не маємо досвіду партизанської війни. Ці люди для нас, це як зараз як дар Божий. Вони мають неоцінений досвід, бо друга кампанія їхня, коли вони воювали з Росією, друга кампанія в основному проводилася партизанськими діями. Ми маємо зараз цих людей запрошувати і ставити їх перед нами, і для того, щоб вони вчили і ділилися досвідом. Це неоцінений досвід. Кожен день ми маємо на це використовувати. Шановна політична еліта області, ми вас просимо піти на зустріч. Надайте нам, будь ласка, базу, де ми день і ніч будемо тренуватися. Де ми будемо тренувати хлопців, які завтра будуть так звану другою хвилею. Коли армії буде важко, до кого вони звернуться? Вони звернуться до нас, до українського народу. І ці хлопці мають в бій йти. Я зараз не говорю про територіальну оборону. Це трошки інші функції, зрозумійте. Територіальна оборона буде мати свої функції. Я говорю про людей, які мають бути навчені, які вміють користуватися снайперською зброєю, які вміють піти в розвідку, які мають вміти користуватися тим же самим простим тепловізором, аеророзвідників. Цього всього буде бракувати нашій армії. Ми маємо підставити її цей час. Ми день і ніч готові тренувати хлопців, які завтра готові піти, які по тих чи інших причинах не пішли на контракт в армію, не підписують контракт з теробороною, але готові віддати своє життя за свою землю. Друге, ми готові абсолютно на цій базі, якщо б вона в нас була, проводити спільні навчання з Національною гвардією України, зі Збройними силами України, з тою ж територіальною обороною, з якою ми поділимося досвідом реальних бойових дій. Ми готові один день в тиждень, 2 дні в тиждень, та скільки завгодно, працювати з населенням українським. Елементарно навчити людей, як вони себе мають вести при бомбардуванні, де саме безпечне місце. Ми маємо зараз всі об'єднатися в один кулак, підставити своє плече владі на місцях, не чекати, що ось що в нас бомбосховище. Ми маємо об'єднуватися кожен під'їзд мають
зібратись люди і сказати, ну, а може ми не добіжимо до цього бомбосховища, яке в нашому містечку чи більшому місті там розформовано владою. Давайте зайдемо в наш підвал, подивимося, що там є. Хлопці, давайте зберемося. Ці підвали забезпечимо водою, лопатою, як нас присипить, щоб ми відкопалися, ломом і так далі, і тому подібне. Переходимо до реальних речей, які вже сьогодні треба робити. Завтра в нас не буде часу. Нам нащадки не простять оцю демагогію, яку ми розводимо кожен день. Ви це розумієте? На кону країна. До речі, хочу зробити невеличке оголошення. А звернувся Андрій, ми з ним земляки двоє з Нового Роздолу. До речі, після Нового року зразу за ініціативу друга Марадоне, командира на сьогоднішній день батальйону «Урарта», ми приїхали в Новий Розділ, всі представники добровольчих батальйонів. Були в Новому Роздолі, були деякі депутати Верховної Ради, місцевий мер. Ми домовилися, де, коли ми збираємося, коли ляже система сповіщення і так далі. За Андрієм ініціативою звернулися до начальника Західного ТРК Національної гвардії України. І хочу зробити оголошення. На наступну п'ятницю в Раківці розпочинається навчання за участю чи під головуванням командира добровольчого батальйону «Арата». Запрошую депутатів міської ради, депутатів обласної ради чи Верховної Ради, хто буде, всіх охочих долучитися. Зі своєї сторони Національна гвардія України надає полігон. Ми забезпечимо, я буду завтра просити і говорити з начальником ТРК нашим генералом, гарячий чай, куліш, щоб люди відчували себе комфортно. І такі навчання можуть бути кожного тижня. Прошу бізнес, львівський бізнес, долучитися до цього. Ви чуєте, немає приміщень, у нас багатіші люди. Долучіться до цього. Хочу звернутися до міського голови. Андрій Іванович, не шукайте шкварків, не робіть собі піар, не шукайте полігон за 8,6 мільйона гривень. Національна гвардія України вам надасть полігон. А ви ті гроші потратьте краще. От те, що ми зверталися, і ви нам ні копійки не дали. Те, що ми зверталися у Винниках, полк спецназу, люди, які воюють, нам потрібні ремонти там зробити. Потратьте туди краще гроші. Немає комунального полігону, де в Україні.